Юлі, нашому експерту. Пані, в мене до вас запитання. Ви говорили про програму «Україна-Румунія» окремо, то про це вже давно говориться, чули про це. Ваша особиста оцінка, які зміни нас очікують? Ви сказали, що не зміниться фінансування, але фінансування порівняно з чим? Загальна програма «Україна-Румунія» Молдова, тобто все це фінансування, яке було на трьох, зараз буде на двох. Але в залежності, але із-за цього, оскільки розширилися географічно більше областей з точки зору України, да, з боку України, за рахунок цього. І з Румунії так само. Мароморозькі оці повіди, про які казала пані генеральний консул, вони так само входять до нашої програми. Ми починаємо поєднувати повністю весь кордон України з Румунією. Справа в тому, що наші румунські партнери мають колосальний досвід розвитку транскордонних проєктів. Ми повинні приймати і повинні з нами співпрацювати вже. У нас є цілий рік на те, щоб налагодити хороші стосунки з різноманітними організаціями, громадськими, державними структурами, щоб вже були хороші партнерські стосунки для того, щоб потім зробити якісний проект і якісно його реалізувати. А чи буде паритетність, тобто по фінансуванню, однаково, однакове фінансування для української частини і для румунської частини? Чи не буде? Знаєте, будь ласка, на другий конкурс вже паритетність набагато більше збільшилась. Тобто, все рівно нам ще далеко, але я знову ж кажу, що про те, що Румунія має колосальний досвід, вони реалізують проекти з 2000-х років. І ми тут ніяк їм не можемо бути конкурентами, тому що у нас проекти почалися 2008. Вже є 8 років різниці, коли люди мають досвід, люди нагнані, люди їздять в Європу і отримують. Тобто для Румунії, яка є більш досвідчена, фінансування буде більше. Напишіть якісний проект і отримайте фінансування все на себе. Да. Я думаю, ви повинні.